Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги розпакування мийки високого тиску vitam 110 w Mini. Знаходиться вона ось в цій коробці. Пропоную відкрити і переглянути, що входить до комплектації. До комплектації у нас, як завжди, входить керівництво з експлуатації, чорно-біла інструкція. На тильній стороні одразу прикріплена до неї голка для прочищення форсунок. Шланг високого тиску, довжина 5 метрів. Ось він. Так, це у нас подовжувач з розпиленням. Ось вони. Далі. Ось такий пакетик, в якому насадка-адаптер для нанесення піни. Швидкоз'ємне з'єднання для вхідного шланга. Це у нас перехідник із збудованим фільтром для вхідного шланга. Сам фільтр. Ось він. А де сам пістолет? Запитаєте ви мене. А я вам скажу ось він. Ось тут пістолет прикріплений. Потрібно зробити наступні рухи, щоб його зняти. Ось так. Легенько. За допомогою однієї руки і одного клацання ми знімаємо пістолет. Ну і сама мийка високого тиску Vitals am 65 110 w Mini. Ось вона красива, яскрава і надійна. Це вся комплектація мийки високого тиску Vitals AM65 110W Mini. Дякую за увагу! На все добре!